Есть. Хорошенькая, да, сы? Да. На килограмм хотя бы. Ну да. На 9 там 500. 9500 на такой вобе. Хорошая щучка на спиннинг, вот она красавица. Есть поклевочка. Привет, ребята, пришел в сезон весенней и летней рыбалки. И сегодня хочу вам показать вот такие вот прикольные приманочки, которые я уже использую, которые я дозакупил, можно сказать так. И что осталось с 6-го года. Сейчас покажу вам прикольные приманки. Это воблера и цикады. В первую очередь пока хочу показать, заказала такую приманочку. Это убийца карася. Кто ловит, то и знает, что прикольная приманочка. Насаживаем, как бы так вот, корм и закидываем. Ничего сложного, как бы в этом нет. Вот это, я думаю, тут все понятно. Так, того року купляв, получается, воблерів, і коротше, поки в мене осталося їх два, а було три. Один обірвав. Ну, коротше, це було в наборі там три штуки. Типа по акції купив. І діло в тому, що пробував на них ловити. Вони якось так от вроді чіпляються за них щука, ну не ловиться. Тобто не підсікає нормально. Це типа як купив по акції. Якось так от. Ну, поки сказати нічого не можу. Такі собі воблера. Заказав такий воблер. Буду пробувати на нього ловити. Такий прикольний. Там з грузиками внутрі. Коротше, якось так от. Заказав таку дитячу якусь ігрушечку. Поки не можу сказати, що, чим він собі представляє цей воблер. Ну, будемо пробувати на нього ловити. Коротше, такі от справи. Так. І хочу показати ще прикольний воблер, який я закупив. Ось такими от тройниками. Як бачимо, такі тройнички на нього йдуть. У мене таких не було. Такі гострющі. В ньому два шарика. Якби так от. Будемо теж пробувати на нього ловити. Грає він прикольно. Називається Storm. Фірма. Ну, коротше, буде результат, звісно, обов'язково вам покажу, як буде на них ловитися. Це таке собі. А, якщо не виходить купити отаку от прибуду на ловлю карася, я буваю, обично роблю з проволоки сварочного апарату, от таку от сам. Пізніше викину відео, як я їх роблю. Якби так от прикольно виходить. Я скажу так, що не хуже, чим в магазині. Це ми теж будемо цим пользуватися. Якось так от. Так, і є у мене два прикольних воблера. Був третій воблер. Я зроблю на цей воблер вставочку відео. Ловля щуки. Це прикольний плаваючий воблер. Це не тонущий. Це то? Знімай. Знімаю. Давай. Есть. Хорошенькая, да, сы? Да. На килограмм хотя бы. Ну да. Есть. Ой. Все, Серега. Да, только что закинул. Выключай камеру. Бля, щука. Щуки на спиннинг. Ось. Вот такой тройничок. Приманочка. Чудово. Просто в ньому прикольна гра і рибі він дуже нравиться. Якщо чесно, в мене він валявся вже, мабуть, там з тройку місяців
Мені його просто дали. І я вирішив чисто половицю попробувати. І результат, звісно, себе не заставив чекати. Якось так. От зроблю відео. Тройники я повитягував, тому що була, як знаєте, зимня рибалка, і все пішло, коротше, на жерлиці. І прикольний оцей теж воблер. Я на нього зроблю вставку, відео. Покажу вам, як на нього теж ловиться щука. Так, ребята. Хорошая щучка. Такая. Килограммчика 2, наверное. Взяла. Ну, вот такую приманочку. Вот. Довольно хорошая. И скажу вам так, что вот такие вот старые воблера Рапова, они обалденно просто ловят рыбу. Без всяких питань. Потому что вот такие новые воблера, как я заказывал там 3 штуки типа по акции, то эти воблера набагато краще, чем эти новые. Я не знаю, это проверенный лично мною такий опыт. И на третий воблер, который я обірвав, на жаль, я тоже зроблю вставку видео, покажу вам ловля щуки. На него я ловив до 10 кг щуку витягивал. Якось так. До десятки. Короче, вот моя нога, ще раз показую. А вот сама щука. Короче, зараз достану бобірок. Будемо далі пробувати ще ловити. Короче, поймав сьогодні рибьоху. Щучку. Вот такую. Ой. На 9 там 500. 9500 на такой воблер. Хорошая. А вот результат. Ребята. Вот такая. Гарненько. Хорошо пошла. Такой формы же воблер, только другой раскраски. И это был тонущий воблер. Его щука, ну, просто обожала. Это была медленная проводка. Практически по дну, можно сказать так. И долго чекать не приходилось, как уже была поклевка. Короче, я вам зроблю вставку відео, ви побачите самі. Короче, на нього, на такі воблера, от саме лучше ловиться риба. Хоча б, чесно сказати, з першого взгляду я ніколи б і не подумав, що таке може бути. І заказав цикади з Аліекспреса. Це я вже докупляв в магазині віддельно. Це на ловлю теж форелі, окуня. Судака, ну, такої от риби, яка там ще риба може, коротше, клюнти, але теж така прикольна приманочка. І заказав з Аліекспресу отакі цикади, ребята, по 8 грам, виходить. Мені писали, що це фігня повна, що це у воді показується вона як кусок металу. Ні, ребята, вона працює ідеально. І на нього в мене є теж відео ловля щуки на таку цикаду. Якщо вийде, я обов'язково зроблю ставку на от таку от приманку. Тому що перед цим я заказував теж по 8 грам. Продавець оказався не таким, як я хотів. Що він був хороший і прислав мені по 5 грам, виходить, цикади. І до того вони були... Дійсно, що безтовкові, якось так от. Ну, коротше, толку з них не було ніякого. Ну і така в мене є вертушечка, ребята. Це вже на щуку, теж на окуня. Я такими не ловив, але буду пробувати на них ловити теж. Так, заказав. Це в мене вже була паста, я нею пользувався. Це паста для ловлі форелі з вкусом і запахом креветки, коротше. Форель любить такі вкусові качества і
Короче, будем пробовать на них ловить. Ловля на вот такую жабу, ребята. Жаба прикольна. Прикольно на неї ловити, вона плаває поверху води. Саме класно її кидати в ті водойоми, де є коряги, кувшинки, там зарослі. І, коротше, дуже мало шансів її обірвати. Тобто летить вона дуже далеко зі спінінга. Щука випригує з води, хватає і тягнеш. І є такий собі мінус, сказати так можна, що цими крючками вона дуже погано чіпляється. Тобто багато раз в мене щука чіплялася, але витягнути я її не витягнув. І вона ж потім і зривається. І бачимо, є порізи от на ній. Вона своє вже відпрацювала. Ну, можна, в принципі, ще на сезон попробувати на неї половити. Якби так сказати, віч класна. Тобто там, де коряги, зарослі, отакою от жабою можна ловити спокійно. І обірвати її це треба хорошо постаратись. Якось так. От, як бачимо, крючки в неї йдуть зверху, а сама вона пливе отак от по воді, за що цих усиків вона приманює нашу щуку. І щука, як знаємо, вона хватає їсть, коротше, все підряд. І отак от. Ну, в мене був доповнительний тут магнітик. Маленький такий. Це був в качестві груза, щоб воно ще далі летіло. Ну, в принципі, достатньо цього, що тут є. Якось так от. Є, кстати, поплавочок прикольний. Як бачимо, на ньому є кнопка. Надіваємо на леску. Нажимаємо кнопку, надіваємо на леску, відпускаємо. Все. І наш поплавок, можна сказати, так зафіксірований на вудочці. Якщо вам, допустимо, не треба поплавок, ви хочете половити на донку, знімаємо поплавок і ловимо на донку. Хочете половити на поплавок, надіваємо поплавок і ловимо вже як положено. Ну, коротше, якось так от. І, коротше, дали мені отакий от прикольний воблер. Я не знаю, скільки тут він має. Коротше, це на велику щуку. Як бачимо, які в нього тройники. Щука тут ловиться по 10-15 кілограм. І для цієї щуки це не дуже буде велика риба. Тому що там така пащ, що може й нога залізти, я так думаю. Ну, ті, хто ловив щуку до 15 кілограм, мене поймуть. От такі от вибираюсь. Саме прикольне, що тут регулюється, кстати, отут глибина. Можна регулювати, нажимаємо оцей пиптик. І регулюємо глибину. Бачимо, отак от воно, коротше, регулюється. Не знаю, як його, звісно, кидати, але будемо пробувати на нього ловити. Оце явно вже не суспінінг, а це з лодки. На нього треба ловити. І треба, щоб конкретно на нього був шнур. Не там не просто якийсь. Оце прийде сезон, особливо по осені. Тут щука гуляє. Дай Боже, в мене є, кстати, відео там, не знаю, щука не дає покою рибі. Мені кажеться, якщо руку засунути, то руку пов'їдають. І, кстати, є такі силикончики, я купив. На них от теж пробував ловити, але, на жаль, ні одної риби на силикон не піймав. Поки особо в мене опиту немає на силикон. Ну все, ну є надіжда на те, що буду пробувати ловити, коротше, якось так от, ребята. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Саме більше мені подобається, це ловля на цикади і на воблера. Це вже для мене лично перевірений варіант, але як є, звісно, там, де коряги і всякі зарослі, на ловлю на цикади це вже не підходить. Можна ще брати ловлю на воблер, який не тонущий, а поверхностний. Це теж як варіант. Можна брати медленну проводочку для щуки. Це саме буде ідеальний варіант, я вважаю. Ну і ліже силикон. Якось так от. А в відкритих водоймах, там де є можливість нормально закинути спінінг, рекомендую отакі от цикади. Класна штука, мною перевірені. Риба клює різна, і окунь, судак, щука, форель. Тобто, коротше, все, що можна ловити, все ловиться на таку от
прикольну приманку, але є мінус, можна їх дуже легко обірвати. Дуже легко вони чіпляються і дуже легко обриваються. І стоять вони, як би сказати так, теж не дешево. Все, ребята, підписуємося, ставимо лайки. Чекаю вас на своєму каналі. Дивіться відео. Всім пока.